Друзі, вітаю вас. Мене звати Микола Малкович. Ви дивитесь проект Prime Time на Першому міському. Буквально кожного дня сотні криворіжців у волонтерських та муніципальних установах плідно працюють для того, щоб надавати найбільш необхідну допомогу людям, які зараз тікають, можна сказати, до нашого міста від тієї самої страшної війни. Але робітники сектору освіти Саксаганського району теж не стоять осторонь та докладають всіх можливих зусиль до організації подібних процесів. Зараз на прикладі одного з таких закладів і завдяки нашим журналістам ми побачимо, як це все відбувається на місці. Увага на екран. Пані Лариса – переселенка з Херсонщини. Її донька з родиною після початку війни переїхали до Європи. А вона, зрештою, опинилася у Кривому Розі та про це не шкодує. Каже, місто їй подобається. На кожному кроці зустрічає односельців. А після перемоги до рідної Великої Олександрівки буде рукою подати. А поки ЗСУ звільняє територію сусідньої області, отримала тимчасовий прихисток у одній зі шкіл Саксаганського району. Мій тут добре. Тут всі наші. Ідеш по вулиці і кожне друге обличчя ти пізнаєш своїх. От. Нам добре тут у школі, що нас тут прихистили. Добре готують дівчата, піклуються про нас, харчування прекрасне. Що можна сказати? Забезпечення на должному рівні. Мені відношення дуже чемні люди. Від початку війни Кривий Ріг став прихистком для десятків тисяч мешканців інших областей, що опинилися у небезпеці через дії російської армії. Їх розселяють по комунальних закладах міста, у яких створюють комфортні умови перебування. У тому числі щодня переселенців забезпечують гарячим триразовим харчуванням. Така опіка відбувається за ініціативою та всебічної підтримки військової адміністрації Кривого Рогу та завдяки небайдужим криворіжцям, які і професії змінили, і кинули усі сили на те, аби для українців, що прибули з окупованих територій, створити умови максимально наближені до домашніх. В нашому закладі проживають тимчасово переміщені особи. Наразі в кількості 65 чоловік. Для них створені умови для проживання і триразове харчування. Згідно затвердженого меню, збалансоване, додатково іде гуманітарна допомога від міста. Це солодощі, дитяче харчування, різноманітний чай, кава, які йдуть як друга вечеря о 21-й годині. Гуманітарна допомога від закордонних та інших донорів, яку місто централізовано отримує та розподіляє поміж усіма нужденними, стає у нагоді її у нічний час, у період комендантської години, коли вже не працюють крамниці та їдальня. Окрім даху над головою та їжею, переселенців забезпечують іншими потрібними речами та послугами. Наші поселенці завжди, як в домашній обстановці, обогріти, накормлені. Ми стараємося давати їм, предоставляти і медикаменти. У нас отработана система з лікарствами і планові осмотри врачів. Зазначу, що військова адміністрація Кривого Рогу опікує як криворіжців, так і ВПО від перших днів повномасштабного вторгнення. Надає місця для тимчасового перебування, залучує муніципальний транспорт для евакуації людей з небезпечних зон. А віднедавна проїзд у комунальному транспорті став безкоштовним для усіх. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський. Повертаємось до студії, друзі, і сьогодні більш детально розповісти нам про подібні заходи і події прийшли директорка Криворізької загальноосвітньої школи 119 Ольга Добровольська та Світлана Мартинюк, відповідальна особа за організацію розміщення переселенців та заступниця директора з виховної роботи. Вітаю вас. Вітаю. Хочу вас розпитати, адже все ж таки для вас це досить новий досвід, так? І організація розміщення, в першу чергу, мені здається, так? З харчуванням ми розуміємо, що ви стикалися, адже освітній заклад без харчування важко собі уявити. Але тим не менше, розкажіть мені, будь ласка, яким чином і коли почали вистраювати роботу і як зараз цей процес змінився, модифікувався, можливо? Будь ласка. Ну, давайте розпочну, мабуть, я.
Да, насправді це для нас нове, тому що ми вчителі, ми педагоги, але ми розуміємо, що зараз така ситуація, коли потрібно щось змінювати. І ми вже більше місяця ми розпочали в районі цю роботу. Я, по-перше, хочу сказати, що координує роботу, організовує роботу наш керівник району Старовойт Василь Володимирович. Йому допомагає і організовує всю роботу з внутрішньопереміщеними особами Симоник Тетяна Юрівна і Нагній Алла Володимирівна. Це керівництво району, які завжди круглосуточно, цілодобово на зв'язку, і вони завжди нам допомагають. Як ми починали? Коли ми побачили, що наш фронт він наближається до Херсонської області, район, місто, зрозуміли, що людям потрібна допомога. І школи району, дитячі садочки району розпочали облаштовувати пункти для внутрішньопереміщених осіб. Такий пункт є і у нас. Сьогодні в цьому пункті ми готові приймати 200 осіб. Причому я звертаю увагу на те, що крім просто переселенців, до нас приїжджають люди похилого віку, до нас приїжджають матусі з маленькими, дуже маленькими дітьми, до нас приїжджають багатодітні родини, і ми всіх їх зустрічаємо і дуже радо з ними працюємо. Крім того, я звертаю увагу, що у нас 200 осіб, місця розташовані, якщо так пройти по закладу, є місця в спортивному залі, місця в актовому залі. На першому поверсі 4 кабінети і на другому поверсі 5 кабінетів. Це те, де ми готові приймати наших внутрішньопереміщених осіб. Світлана Миколаївна, можливо, щось доповнити? Да? В закладі є все необхідне для комфортного перебування, адже люди цілодобово перебувають. Приїздять вони з різним настроєм, з різними долями. Ми слухали дуже багато їхніх історій. І людям, звичайно, ми організовуємо гаряче харчування і працює волонтерський пункт, але людей ще треба вислухати, підтримати, тому що психологічно також їм потрібна допомога. І в закладі також працює психологічна служба. Так, я розумію, знову ж таки, повертаючись до того, що досвід новий, але ваш саме пункт організований як тимчасовий притулок, так? Так, тимчасовий пункт. До 6 суток люди перебувають. Крім того, я хочу сказати, що у нас трьохразове харчування. Ми годуємо всіх три рази на день. І коли люди приїжджають ввечері, а найчастіше вони добираються до нас більше 15 годин, вони до нас заїжджають найчастіше після 19-ї. І вже вечеря пройшла, нам треба їх нагодувати. І тому, завдяки волонтерським допомогам, волонтерам Саксаганського району, який, до речі, у нас дуже великий пункт создан в виконкомі Саксаганської районної в місті Ради. І от завдяки волонтерській підтримці у нас є кава, чай, смаколики в достатній кількості. Ми накриваємо, зустрічаємо, обнімаємо, цілуємо, розмовляємо. І все це відбувається у нас в закладі. Я, до речі, хочу звернути увагу, що ми працюємо дуже серйозно. Групи поділені, у нас 6 груп. Весь колектив поділили по 12 годин. І люди працюють, чергують по 12 годин. Це складно. Графік, да, це складно. Але ми робили спробу по 8 годин. Ми зрозуміли, що крім того, що вони працюють на пункті, вони ще ж вчителі, вони викладають уроки дистанційно. І їм потрібно готуватись до цих уроків. Тому 12 годин вони працюють. І є такі випадки, коли тиша на пункті, і вчитель прямо з пункту бере телефон і проводить урок. Такі ж є випадки. І люди 2 дні вдома, вони готуються до уроків, проводять уроки онлайн, а на пункті працюють само собою. Слухайте, зараз взагалі освітній процес зазнав дуже великих змін із цією зайнятістю шкільних закладів освіти, тому зараз не поодинокі такі історії, коли люди, можна сказати, із свого чергування так проводять заняття для учнів. Давайте трошки зосередимо знову ж таки на подальшій долі людей, які
використовують ваш заклад як свій тимчасовий притулок. Далі, яка організація роботи з ними ведеться? Тобто, я розумію, що це вже не ваша віха, але тим не менш хотілося б дізнатися, будь ласка. Ну, дивіться, люди до нас приїжджають різними путями, шляхами. Спочатку, найчастіше, вони їдуть в народний дім. У нас є в місті народний дім, де з ними розмовляють, де записують їх координати, де їм статус внутрішньо переміщеної особи оформлюється. Далі вони приїжджають до нас, де ми їх розташовуємо, з ними розмовляємо, вони харчуються і чекають. Є люди, які от приїжджають ввечері і зразу вранці їдуть далі. Тобто, наприклад, там на Одесу або на Западну Україну, або взагалі ну, у них є родичі, і вони до них переїжджають. А є люди, які залишаються, і десь 5 діб вони чекають. Ми маємо зв'язок з волонтерами, які підшукують для них квартири, будинки за городом. Тобто вони шукають для них жилье, якщо вони не хочуть виїжджати за місто Кривий Ріг. Угу, так, розумію. Хочу з вами трохи, пані Світлано, поговорити, тому що цікаво, знову ж таки, організаційні процеси, ось ця формула по 12 годин мене теж зацікавила. Розкажіть про певні, можливо, нюанси, як людина відповідальна за цей процес. Ну, як відповідальна, звичайно, ми всі піклуємося про загальний комфорт. І я хочу сказати, що хотіла до волонтерського пункту і взагалі до цієї проблеми, хочу сказати, що долучилися і наші батьки, і мешканці мікрорайону, і всі надають допомогу. Діти користуються нашими спортивними майданчиками. Вони навіть зустрічаються там з деякими нашими учнями і розпочинають нові знайомства, дружбу. Є дитячий майданчик, де люди приносять просто з мікрорайону іграшки. І вони дуже потрібні, тому що дитина – це нове місце. Вони їдуть з своїми навіть домашніми улюбленцями, і котики, і собаки. Бачки, і вони за всі хвилюються, і дуже такі, знаєте, емоції непідробні. І ми відчуваємо і даруємо їх, і обмінюємось з людьми. Ну, дозвольте я, мабуть, так, ще доповню. Я звертаю увагу на те, що дуже велика кількість волонтерів. Але все ж таки ми не можемо приймати продукти харчування от просто від людей, які приносять, наприклад, там молоко або якісь сливки, да, просто від мешканців. Ми відправляємо, по-перше, повинні бути сертифікати. Ви ж розумієте, що людей потрібно харчувати дуже-дуже обережно. І тому повинні бути сертифікати, вони повинні мати офіційний статус волонтерів. Тому ми їх відправляємо до нас в виконком, де вони реєструються, де вони отримують певні документи, і тоді ми з ними співпрацюємо. До речі, волонтерська організація дуже така об'ємна і має багато всього, нам надають допомоги, дуже особливо засоби гігієни, там шкарпетки, взуття, одяг, все це є, і ми допомагаємо людям саме цим. Це у нас все є. І я звертаю увагу також, що у нас є медичні працівники, тобто медичні сестри, які також працюють, їх 4. Вони працюють по 12 годин за графіком, і постійно є медична сестра у нас в нашому пункті. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про саме цю волонтерську допомогу, от зараз я від вас почув, що ви, можна сказати, перенаправляєте їх від початку на виконком, і далі з виконкому вже розподіл є допомоги. Тобто напряму, можна сказати, що ви не співпрацюєте, або є якісь окремі випадки? Ну, дивіться, якщо люди, мешканці району, приносять речі, наприклад, тут нам потрібно, приїхала група, які сказали про те, що вони дуже довго шли пеша, і немає взуття, взагалі воно згоріло просто на ногах, і немає шкарпеток. І тому ми звернулись до мешканців мікрорайону Сонячний, і нам принесли мешканці, ми взяли відразу і шкарпеточки, і там взуття, кросовочки для чоловіків. Все це ми забезпечили. Це беремо напряму. А якщо мова йде про їдальню і про продукти харчування, то тоді да, це тільки з дозволу волонтерів виконкому. Тому що це... Ще слід зазначити, що кожна повнолітня особа отримує продуктовий набір. Так, це дуже важливо.
від благодійного фонду Рената Ахметова. І це також допомагають. Люди радіють абсолютно всьому. І шкарпетки, коли отримують, і продуктовий набір, і ми вже з ними прощаємося, коли вони заклад покидають, вже як з рідними. Тому що це дуже, дуже теплі взаємовідносини. І... Ну, вражаюча історія про те, що пішки люди йшли. Історій дуже багато, дуже багато. Ось родина була багатодітна родина, мама, тато і п'ятеро дітей. І вони розповідали, як вони 26 діб знаходились в підвалі. І 26 діб їм не дозволяли нічого. І потім, коли, ну, як тільки заступали ці орки, прийшли до села Херсонська область, вони вивели їх і забрали всі мобільні телефони і вели колоною перед танками. Вели, щоб не стріляли наші на зустріч. І вони розповідають і плачуть, розумієте? Тобто, ну, це настільки, от зараз кажу, і мурашки по тілу. Це неможливо. Ці історії, а їм треба це комусь розказати. Ну, звичайно, і тому ми так. Вислухуємо, наші психологи працюють, ми допомагаємо, обнімаємо людей з дітьми точно так же, тому що діти також приїжджають, ну, дуже і дуже схвильовані. Вони 26 діб в підвалі. Це жах. Навіть уявити собі важко, що людина переживає у такій ситуації. Згодні, абсолютно. Історія цієї війни взагалі написана страхом зараз наших людей українських. Які... Я думаю, коли буде перемога, ми обов'язково в Саксаганському районі створимо щось, або якийсь фільм, або якусь, я не знаю, літопись нашого, от нашої роботи. Тому що насправді є про що казати. Є. Так, я навіть не маю жодного сумніву в цьому, тим паче, знаючи, що дуже активно розгортається взагалі і на прикладі вашого закладу, так, і на прикладі інших закладів освіти, і не лише освіти в Саксаганського району, та й взагалі всього міста Кривого Рогу, ми кожного дня тут спілкуємося з людьми, які представляють ту чи іншу організацію. Кожного дня в мене якийсь непідробна такий якийсь, я не знаю, страх у самого на очах, адже все ж таки, дійсно, історія нам дісталася досить і досить така... Складна. Складна, так. І ці події треба пережити, і переживати їх обов'язково треба разом. Ну, буквально можемо ще кілька хвилин приділити спілкуванню конкретно про ваш заклад. Скажіть мені, будь ласка, можливо, є якісь рекомендації для людей, які перебувають? Можливо, хтось зараз приїхав, шукає місце перебування. Які перші кроки робити, щоб люди знали? Ну, дивіться, у нас за цей час, у нас внутрішнє переміщення особи з 24-го числа, тобто, ну, вже другий тиждень. За цей час приїхало до нас більше, ніж 500 осіб. Це достатньо багато, достатньо багато. Зараз всього 8 знаходиться. Не завжди, не кожен день люди можуть виїхати з Херсонської області. Їх не завжди випускають. Тому ми робимо спробу знайти для них помешкання, куди їм їхати, тому що їм немає куди їхати. Оці люди, які зараз у нас, їм просто немає куди їхати. Вони без грошей, у них, ну, певні проблеми, тому ми допомагаємо як можемо. Цим закладом. Можна додати до того, що крім наших мобільних груп, наших колег-педагогів, ми ще співпрацюємо, у нас є група нашого мікрорайону, де ми обмінюємося інформаціями, і якщо є якісь потреби, ми там також розміщуємо повідомлення. І також люди треба... Ну, я з великою повагою відношусь до цього, тому що миттєве реагування, і люди пропонують і квартири, і пусті, і до себе беруть. Є такі у нас випадки, де люди просто відкривають двері свого дому і забирають. Вчора прийшла бабуся і каже, я готова взяти маму з дитиною. От у мене стоїть квартира, я готова взяти. Ну, тобто такі пропозиції, вони постійно лунають від мешканців району. Ми допомагаємо, як можемо. Ми людям допомагаємо. Так, я хочу побажати вам, щоб таких от людей, які відкликаються на чужу біду, було як на умого більше у вашому районі. Таких, так. Нехай в будь-якому випадку число таких людей зростає. Все ж таки дуже важливо зараз розповсюджувати подібну інформацію і дійсно розповідати навіть ці історії, які ви нам переказували щойно від тих,
хто побував у епіцентрі військових дій і побачив власними очима цей жах, який там зараз відбувається. Наснаги вам в роботі і дякую за те, що завітали. Дякую вам. Друзі, це був проект Prime Time на Першому міському. З нами сьогодні спілкувалися Ольга Добровольська, директорка Криворізької загальноосвітньої школи 119, та Світлана Мартинюк, відповідальна особа за організацію розміщення переселенців і заступник директора з виховної роботи. За це ми їм вже подякували. Вам дякуємо за увагу. І знову ж таки нагадуємо, долучайтеся до всіх подібних добрих ініціатив.